Ось така скриня в меноїтській родині була символом добробуту. Вона вважалася особистою власністю заміжньої жінки та передавалася їй у спадок. Бокова стінка має вішалки, а тут ще вішалки, які пересуваються і теж мають крюки, на які можна було вішати одяг. Таким чином у цей шкаф можна було повісити велику кількість одягу. Тут зверху ще є полиця для головних уборів, а в нижній частині є шухляди, в які могли складати взуття або якісь інші предмети. Старша наукова співробітниця відділу історії краю Запорізького краєзнавчого музею Ольга Чайка каже, оселю меноніти облаштували меблями власного виробництва. Меноніти – це сектанти-протестанти, це одна з течій анабаптизму, яка виникла в 16 столітті на території Голландії. В кожній меноніцькому домі були традиційні меблі. Це шлафбанки, канапи, на яких вони сиділи, а деякі шлафбанки мали ще й шухляду, яка відкривалася, і там складали постільні приналежності. На цій нашій виставці представлені речі, які ми збирали протягом багатьох років. На цій виставці не тільки речі, які були закуплені в 99-му році. Ви побачите дуже цікаві ці речі, які були закуплені свого часу на території Чернігівського району, там були меноніцькі колонії, колонія паства, в селі Долинському Запорізького району. Дизайнерка Катерина Вініченко пошила для виставки одяг менонітів. Я шила спеціально костюм для виставки дівчини-менонітки. І було цікаво попрацювати з фотодокументами та відтворити вбрання, яке колись носили жінки. І щиро дивувалася, що гарні жінки носили темні речі. Кілька днів ми працювали з фотографією, а потім протягом 2 днів шили костюм. Сподобалось все. Неочікувано такі аскетичні меблі. Гадала, що щось більш розкішне, а виявилось по-іншому. Пізнавально для першого разу. Особливо читала про менонітів останні роки. Мені подобалась їх культура сім'ї. Мені сподобалася культура їхньої родини з підростаючим поколінням, виховання, залучення до праці. Традиції сімейні – це те, що в них підтримувалося. Хочеться цю тему пізнавати більше. Ольга Чайка каже, виставка «Меноніти. Раціоналіст зі смаком» експонуватиметься кілька місяців. Вхід вільний. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.